Привіт! Сьогодні у мене котлети, але котлети не зовсім вони прості, тому що це рецепт із того відділу, що дуже економний рецепт, як я його готувала. Скажу одне, риба, яка нікому не потрібна, але вона, мене зрозуміють рибалки, але вона ловиться. Що з нею робити? Викидати жалко. А приготувати можна дуже смачний рибний бульйон. А кістки не хочете перебирати? Тоді приготуйте отаку страву. Дивіться відео. Це залишилося від сніданку картопля, скоріше від вечері. І риба, бульйон з'їли, а рибу, вона дуже кістлява, вона просто біла риба, ні жиру, нема нічого. Викинути дуже-дуже жалко. Це була риба ціла, я її очистила. Зняла, відділила від кісточки, так вийшло. Я беру одну цибулину, часничину, два зубка такі, знаєте, великі, це молодий часник, цедру лимончика трішки додам, вона в мене є, одне яйце, зелень будь-яку, панировку потім ми з вами виберемо. Що я зараз повинна? Зараз я пропущу оце м'ясо риби два рази через дрібну сітку, щоб кісточки всі залишилися на сітці. Дивіться, в мене така решітка, а я поставлю отаку. Якщо у вас нема отакої, два рази перекрутіть через отаку решітку. Бачите, яке дрібненьке, тут кісточок не буде. Ви можете зараз відкрутити решітку, промити, щоб потім перекрутити картоплю, пропустити, і цибулю із часником. Але я цього робити не буду, як завжди, кістки намотуються отут, ось на оцьому шнеку, і нікуди далі не проходять. Все, прямо сюди перекручу цибулю, часник і пюре картопляне. Ви не зрозуміли, це просто в мене було картопляне пюре із курицею. Оце підлива із куриці. Ми використовуємо все, нічого ми не викидаємо. Я додала зелену цибулю і додала зеленого кропу. Те, що в мене є. Якщо у вас немає, додавайте сухе, цю суху зелень, або додавайте спеції, які вам подобаються. Так, в мене півлимона, трішки отак, буквально два рази. Багато не треба. Тепер додаю одне яйце. Звичайно, якщо ви додасте тут сюди сала або м'яса жирненько, це буде ще смачніше. Але сьогодні в мене рецепт, як кажуть, знаєте, що економна і що іще раз економна. Так, от сьогодні в мене такий рецепт. Так, це паприка. Якщо у вас є спеції для риби, будь ласка. Так, і все вимішуємо в однорідну масу. Я вимішую рукою, тому що коли я перемішую, я відчуваю, є де малесенька-малесенька кісточка може залишитися. Цей фарш через цю решітку, він просто ідеальний. Він просто ідеальний і як пух. Все готово. Зараз я присолюю, по спеціям доведу, до смаку. І будемо формувати котлети. Все як завжди. Водичка для того, щоб зволожнювати ложечку. Деко для сухарів. Сухарі я роблю сама, купую батони, висушу їх і перекручую на м'ясорубці. Самі смачні сухарі. Теж економно. Буває так, що батон залишився, і вже ніхто не хоче його їсти. А отакі приготувати сухарі – це не жадність. Це свідчить про те, що ви гарна господиня. Так, хватить себе вже хвалити. Беру ложечку, таку водичку. І зараз, які ви котлетки хочете, отак викладаю. Ви можете, якщо у вас трішки рідший фарш, що ви переживаєте, що не зможете в сухарях, в руку і отак формуйте. Але дуже не зволожнюйте, щоб ваша котлетка, бачите, як гарно виходить. Робіть так, щоб сухарів менше до вас приставало. Якщо у вас залишився десь сирочок, творожок, теж додайте, теж буде дуже-дуже смачно. Але пам'ятайте, що тут основа – це риба, це у нас рибні котлети. Панірую і підемо до плити. Ставлю сковорідку, наливаю небагато рослинної олії і будемо смажувати наші котлети. Нагрівається, я взяла паперовий такий рушничок, його зволожила і відразу вішаю сюди, ось тут, де перемикачі, те, що ми вмикаємо нашу плиту, для того, що якщо буде бризкати, щоб воно, щоб було чистенько. Це такий, знаєте, як порада. Все, масло я бачу, що у нас нагрілося. Це олія. Тут ще зрозумію, що це масло. Так,
І тепер наші котлетки, трішечки отак придавлюючи, швиденько викладаю. Ми обсмажуємо котлетки з двох боків. І довго, ні кришки, нічого не потрібно, тому що якась маленька-маленька остання. Тому що у нас фарш готовий, картопля готова. Ми зараз цим інгредієнтам, які в формі у нас котлетки, придаємо просто форми. І обсмажуємо до золотавої скоринки. Це теж впливає на смак. Все, викладаю і обсмажую. Тут я ось прямо, бачите? Як обсмажується, не відразу перекидайте, а отак, бачите? Все нормально, котлетки ходять, як в ресторані. Кожен із вас повинен бути шеф-кухарем. Отак. І хай обсмажується. Що, давайте подивимося, що у нас тут можна вже перекидати чи ні. Ой, можна. Вогонь середній зробіть, щоб не горіло. І щоб не додавати лишньої олії. Кинули, тепер уже на самому кінці обсмаження можете додати по маленькому шматочку вершкового масла. Просто така тоненька-тоненька пластиночка. Якщо ви вже закінчуєте обсмаження, то ви можете прямо туди на сковорідку. Але в мене ще одна партія котлет, тому я додаю отак на кожну котлетку. Це ми робимо смачніше, тому що інгредієнти у нас дуже-дуже прості. Прості і недорогі. Деякі рибалки синець навіть не беруть, тому що там дуже мало м'яса. Зараз масло розтане і знімаємо на тарілку із паперовим рушничком. Ну що, давайте візьмемо одну котлетку і давайте скуштуємо. Яку? Оцю побільше. Ну, давайте поменше візьмемо. Давайте оцю. Дивіться, яка вона гарна. Нічого не згорівши, нічого. Вона така ніжна-ніжна. Хрустка. Дивіться, яка вона всередині. Аромат риби зовсім не відчувається. Трішки часник і трішки лимончик. Десь так далеко-далеко. Давайте скуштуємо. Таке враження, знаєте, якийсь такий смачний зраз. Дуже смачно. Саме головне, що не відчувається риба. І жодної кісточки немає. Жодної. Як стане повністю холодне, ще смачніше буде. На сьогоднішньому прикладі я показала, що не все те золото, що блищить. Те, що у вас є, ви включаєте свою фантазію, поєднуєте все, і виходить отака дуже гарна, смачна, недорога страва. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Діліться відео в соцмережах, будь ласка. Ставте лайки, підписуйтесь, хто дивиться, ще не підписаний. Вам це не чу, не варто, а мені приємно. До побачення, до нових зустрічей. Готуйте.